Ти активний, енергійний і знаєш, як зробити наше місто кращим. Одеса чекає на тебе. Школа громадського бюджету – ідеальне місце для амбітних та креативних. Проєкт Одеської міської ради спільно з фондом «Східна Європа» і програмою «ІГЕП». Швейцарсько-українська програма «Електронний уряд для підзвітності влади та участі суспільства» «ІГЕП» спрямована на використання новітніх технологій, що допомагають удосконалити якість управління та поліпшити взаємодію влади і громадян. Сприяють соціальним інноваціям в Україні. Не втрачай свій шанс. Реєстрація до 19 червня. Навчання проходитиме онлайн з використанням сучасних інструментів і технологій. Тебе цікавить весь процес від задуму до готового проєкту. Школа громадського бюджету – те, що тобі потрібно. Ми прагнемо якісних проєктів, інклюзії та справедливості, поліпшення репутації громадського бюджету шляхом збільшення прозорості механізмів його роботи, успішної співпраці, відкритого діалогу між одеситами та представниками міської влади. Майбутнє за активними громадянами. Ти змінюєш місто на краще.